відреагували, побачивши, що через вікно за вами спостерігає дрон. Новий серіал «За вікном» знятий за допомогою квадрокоптера розповість про історії та долі не схожих один на одного людей. В цьому і полягала складність зйомки, розповідає генеральний продюсер стрічки. Сцени знімалися з одного ракурсу одним кадром. Це створює ефект підглядання. Глядач стає таємним спостерігачем чужої сімейної драми. Наступив карантин, ми всі застряли вдома, нам було дуже скучно, одиноко і грустно. І як-то з жіною ми гуляли по парку і вирішили, а чого б нам не знімати, не касаясь друг друга руками. Для цього є прекрасний спосіб, ми можемо влетіти просто в вікно з допомогою дрона. Ну, почали розвивати цю ідею, з нею з'явився онлайн-продакшн. Тобто ми в зйомочній групі нікого не зустрічали за весь продакшн. За 30 днів ми зняли 12 епізодів, і потім ми побачили, що вместо обмежень у нас з'явився дуже прикольний художній прийом, який якби возвышає драму, робить комедію смішніше. От сьогодні ми покажемо в комедійному стилі серію, але насправді у нас 12 серій совершенно в різних жанрах. Перша серія одеського сезону, як не дивно, дебютувала саме в Південній Пальмірі, в арт-центрі Віри Холодної при Одеській кіностудії. Актори під час зйомок жили в одній квартирі в умовах ізоляції. Оператори з вулиці керували дроном, а режисери знаходилися в іншій країні та через відеозв'язок керували процесом. Кожна історія – окрема життєва ситуація, у якій глядач впізнає і себе. Одеський цикл серіалу відкриває серія під назвою «Я боюся», в якій знявся народний артист України, художній керівник комік-групи «Маски» і викладач Міжнародного гуманітарного університету Георгій Ділієв. Треба було падати з балкона, вирішили потім не падати, не як-то так викрутились монтажно. Долго обсуждали, чуть не упал даже в какой-то момент. Надо было играть на скрипке. Вот. Пришлось очень быстро выучиться, буквально там часа за два научиться играть на скрипке. Ну, научился. Ну, как, конечно, сразу надо было учить Паганини, каприз. Вот. Ну, я немножко покапризничал, но выучил. Фильм же україномовний, ми розмовляємо українською мовою. Так, в мене такий суржик трошки був. А дружина розмовляла чисто українською мовою, бо Одеса – це ж, ну, здесь вот так говорят, тут какой-то особий язик, особий свой шарм. І передати этот одеський шарм другим языком невозможно. Вот. Но эта история могла произойти где угодно. Нет, вероятнее, это в Киеве происходили эти события. Серіал «За вікном» – перший в світі знятий в умовах самоізоляції. Зйомки проходили одночасно в Києві, Одесі та Івано-Франковську. Менш ніж за місяць до проекту приєдналося 18 режисерів з різних країн, більше 40 професійних акторів і навіть народні артисти України. Мені би хотілося відмітити, що сьогодні і для города Одессы и для Международного гуманитарного университета очень большой праздник, потому что преподаватель Международного гуманитарного университета, факультета искусства и дизайна, народный артист Украины Георгий Деливый сыграл одну из главных ролей в сериале «За окном». И хочу сказать, что два года назад президент Международного гуманитарного университета предложил Георгию Викторовичу работать в нашем дружном коллективе, именно на факультете искусства и дизайна. Георгий Викторович согласился, и теперь наши студенты имеют уникальную возможность получать практический опыт. Потому что у Георгия Викторовича очень богатый опыт работы в сфере культуры и искусства. Творча родина Ділієвих у повному обсязі приймала участь у знімальному процесі. Напарницею Георгія на знімальному майданчику стала його дружина Катерина. Свої ролі із реальності вони перенесли до серіалу, зігравши подружжя. Сестра Катерини Дар'я теж не залишилася осторонь. Актриса «Будинку клоунів» та екс-вокалістка Ділієв Бен втілила образ сестри головної героїні у декількох епізодах. Зі словами, да, перша роль. В основному раніше я тільки, ну, пела. И там в клипе мы снимались еще вот с Дашей, с сестрой, когда Ділієвс Бенд участвовали вместе. Приходилось учиться еще за два дня до этого. Люди ходят в институт, а я за два дня училась. Вот. Два дня еще мы репетировали целыми днями. А потом такие нюансы были, которые, ну, по ходу уже появлялись, конечно. Ну, у меня наставник хороший, партнер был вообще, знаете, какой? Я играю сестру главной героини, вот, на которую хотят сначала оставить детей, но в итоге мы идем гулять, так как главный герой побоялся карантина и остался дома. Мы же идем в подпольный клуб. Даже все соседи чувствовали, что идут съемки. Это было до 4, по-моему, утра,
И муж мой был на съемках, мама наша была на съемках, а дети были с моей свекровью, все трое. Поэтому у нас трое, у меня двое, а у них один сын. И все были с моей свекровью. Короче, участвовали все, на самом деле. Павильйоном для втілення задумів режисера став будинок Дилієвих. Тож на знімальному майданчику панувала сімейна атмосфера, розповідають актори. Ми тоді репетировали накануні, от у нас... Наш малыш Коля, он наблюдал за нами, он подумал, что мама с папой ссорится, там такие сомнеполучные тона. Мы его все успокаивали, говорили, это мы придуриваемся, дурака валяем, это для кино все. Вот. Он долго нам не верил, но вот сейчас Коленька, ну поверил, да, что это для кино. Окрім своєї творчої діяльності, Георгій Дилієв викладає у Міжнародному гуманітарному університеті. Свій досвід та творчі задуми він передає молодому поколінню митців. Моє мнение, це не тільки в Одеській області, і в Одесі, взагалі во всьому світі, все-таки культура має бути на першому місці. Тому що попытки какие-то, любое общество, любое там государство, я не знаю, как город, страну, все что угодно, экономически поднять с помощью экономики денег невозможно. Только с помощью культуры, духовности, образования. Сегодня очень прагматичные студенты, а особенно их родители. Когда они приходят в Международный гуманитарный университет, один из главных вопросов – это трудоустройство выпускников. То есть родители хотят сегодня понимать, куда они дают ребенка, где он может себя применить. И сегодняшнее мероприятие тому подтверждение, что мы не просто даем теоретические знания. Сегодня наши преподаватели снимают кино, они режиссеры. Сегодня наши студенты уже участвуют как актеры, они телеведущие, они работают на ведущих телеканалах, все украинских, одесских, и это очень важно. Когда есть такой симбиоз теории и потом трудоустройство со стороны университета, это дает очень положительный результат. Свою чітку позицію щодо прискорення розвитку освіти та культури в Одеській області Георгій виражає не лише через творчу та викладацьку діяльність. Народний артист приєднався до команди Української морської партії Сергія Ківалова та впевнений в тому, що саме вони зможуть вплинути на піднесення культурної складової життя Одещини. Я работаю в команде Международного гуманитарного университета. Очень опытная команда, педагоги высочайшего класса. И мы как раз этим и занимаемся, тем, что передаем опыт, мастерство, знания молодым людям, которые талантливы, которые горят, хотят приобрести. Мне кажется, это самый главный вклад. Это будущее, понимаете, это вклад в будущее. По делам нужно судить, да, то есть великолепное учебное заведение, и университет, и академия, и прекрасные классы, прекрасные условия. Намного лучше, чем других. Перші епізоди «Стрічки за вікном» вже можна переглянути на офіційному каналі серіалу в YouTube. Продюсери планують розширити географію нового формату і вже шукають акторів у Харкові та Львові. Однак на цьому зупинятися не планують і мріють вийти на міжнародний рівень. Основними локаціями для міжнародного сезону стане Париж, Ванкувер та Нью-Йорк.